Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Депутати міської ради узгодили виділення понад 9 мільйонів гривень на ремонт каналізаційного колектора у Заводському районі. За 39, проти 1, утрималось 0, не голосував 1, всього 41, рішення прийнято. Ремонт траси Н-11. Щодня працівники служби автодоріг Миколаївської області відновлюють до кілометра полотна. Чемпіонат України з судномодельного спорту відкрився в Миколаєві. Судно в мініатюрі розмістили в Національному університеті кораблебудування. Сьогодні Україна згадує жертв депортації кримських татар. На головній площі Миколаєва соборні влаштували акцію «Запали свічку пам'яті». З тих подій минуло 74 роки. Зараз матеріал готується до ефіру, і щойно він буде готовий, ми вам його покажемо. Про внесення коштів до резервного фонду міста говорили сьогодні під час 37-ї позачергової сесії Миколаївської міськради 7-го скликання. Аби розпочати ремонтні роботи комунальному підприємству «Миколаївводоканал», необхідно 9 мільйонів гривень. Нагадаю, що деякий час тому у нас сталася надзвичайна ситуація, саме провалився колектор каналізаційний на вулиці Ліскова. Було проведено два засідання штабу надзвичайних ситуацій, які виявили, що це дана ситуація є така, як така, що підлягає визначенню надзвичайний стан, і запропонували виділити кошти для термінового заключення тендерної процедури по переговорному процесу для заключення договору на ремонт цього колектора. За попередніми підрахунками, необхідна сума складає 9,1 мільйони гривень. Вчора кошторис був переданий на проведення державної експертизи. Державна експертиза пообіцяла вівторок, в першій половині дня, надати своє рішення по цьому кошторису. Тому після цього він буде опублікований на всіх ресурсах, які того потребують, в тому числі і на сайті Миколаївської міської ради. Кошторис складений у розмірі 9,1 мільйони гривень. Після проведення експертизи він може змінитися в загалом меншу сторону. Питання збільшення резервного фонду обговорили сьогодні на бюджетній комісії. Рішення виділити 11,1 мільйон. Це 9,1 мільйони, які потрібно, щоб закінчити роботи аварійні Поліскова. Також 2 мільйони, щоб відновити суму резервного фонду, яка повинна забезпечити роботу міста Миколаїв, та щоб він не залишився, скажімо так, незахищеним. Тому резервний фонд повинен бути наповненим. Тому таке рішення, проект рішення в сумі 11,1 мільйон, пропонується сьогодні винести на розгляд. Владислав Єнтін зауважив, що відповідальність за аварію на колекторі лежить на працівниках комунального підприємства «Миколаївводоканал». Уважаемые коллеги, перед тем, как выделять средства, нужно разобраться, по чьей причине эта проблема сталась. У меня что? Все. Что я, предлагаете? Если перенести возможность, сессию для разбирательств или что? Я хочу, чтобы все знали, по чьей причине, по чьей вине произошла эта авария. Бетон, который имеет, скажем так, сотни лет гарантии прочности, не разрушился бы просто так. И все знают о том, что канализация, когда коллектор, скажем так... Дякую, Владислав Олегович. Подождите, Александр Федорович, не надо меня перебивать. Если бы здесь бы не прозвучало о том, что вся канализация пошла в частный сектор, во двор, через люки, через унитазы, то это бы, ну, скажем так, не было бы подтверждения тому, что это были самовольные врезки. Депутаты не підтримали Владислава Єнтіна. За 39, проти 1, утрималось 0, не голосував 1, всього 41, рішення прийнято. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ж під час сесії депутати обговорили проблему безпритульних тварин. Лариса Веселовська представила свій варіант програми.
Пані Лариса розповіла депутатам, чому програма 2013-2017 років виявилася неефективною. Програма була створена в 2013 році. Програма була створена в 2013 році, однак центр захисту, не захисту тварин, а центр стерилізації тварин на той момент не був ще побудований. Тобто сам пункт стерилізації тварин був зданий в 2015 році. Фактично програма наполовину відпрацювала. Програма не працювала в повному обсязі, оскільки не реєструвалися домашні тварини, не велась робота з населенням, не велась боротьба з такими явищами, як «беру-дарую», в силу відсутності механізму взаємодії з правоохоронними органами. Нова програма передбачає відлов, стерилізацію та повернення тварин на колишнє місце. Такий принцип мав бути і у попередньої. В новій програмі чітко обозначені сроки виконання. У новій програмі чітко позначено терміни виконання та відповідальність за виконання кожного заходу. Нова програма спрямована на викорінення нового джерела появи домашніх собак на вулицях міста. Програма буде ефективною за умови комплексного підходу, а не виконання заходів тільки по стерилізації безпритульних собак. Хочу також відзначити, що без гуманного та відповідального ставлення до тварин ми ніколи не досягнемо результату. Тому особливий акцент в новій програмі – на реєстрацію і стерилізацію домашніх тварин, як основного джерела собак на вулицях нашого міста. Наразі невідомо, скільки коштів потрібно на реалізацію програми. Лариса Веселовська говорить, якщо депутати підтримують її, чисельність безпритульних собак у місті зменшуватиметься на 20% щороку. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває ремонт дороги Н-11 Дніпро-Миколаїв. Зараз працюють на аварійній ділянці від Миколаєва до Нового Бугу. За якою технологією відновлюють дорожнє полотно та коли планують закінчити роботи, дізнавалась наша знімальна група. Траса Н-11 – це дорога національного значення. Бере початок в місті Дніпро, проходить крізь населені пункти Софіївка, Кривий Ріг, Казанка, Новий Буг тощо. І закінчується в Миколаєві. Ось вбита, що нам не видно. Її там немає. Вона тільки присутствує, але її немає. Що там далі можна казати? Ужасне состояння дороги. Жахливий, жахливий стан дороги. І я не знаю, коли це закінчиться. Їздити тут просто неможливо. Це не їзда, а повзання зветься по нашим дорогам. На ділянці між Казанкою та Новим Бугом служба автомобільних доріг Миколаївської області вже закінчила ремонтні роботи. Залишилося нанести розмітку та встановити знаки. Старе покриття, яке в нас існувало, до нього додається зверху піщано-щебенева суміш. Укатується, потім йде загальний комплекс робіт по регенерації. Розподільник розподілює шар цементу. Відповідно, слідом йдемо ми вже з ось цим пристроєм. І відповідно, в кінцевому результаті у нас виходить шар бетону. Це нижня подушка для асфальту. Від Нового Бугу до Миколаєва близько 90 кілометрів. За цією технологією дорожники за одну зміну підготовлюють 1000 метрів дорожнього покриття, на яке згодом укладатимуть асфальт. Якщо фінансування буде стабільним, до кінця року ремонт завершать, говорить виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг Андрій Максименко. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський апеляційний суд виніс рішення щодо запобіжного заходу Олексію Казимирову. Судді витратили годину на слухання, дебати та обговорення рішення. Олексій Казимиров і на цьому засіданні був відсутній. В залі активісти. Під час дебатів адвокат Вікторія Жосан наголошувала на позитивних характеристиках Казимирова. Зупинилась на другому пункті рішення першої інстанції – виплаті моральної компенсації. Каже, це звинувачення незаконне. З учетом того, що ісполнення... З урахуванням того, що виконавче провадження – це Державна виконавча служба Заводського району, ніхто природню підозру, тобто виконавче провадження, не перевіряє. І вручається підозра тільки на основі заяви одних потерпілих, які не перевірили. Прокурор Регіна Зініч наголосила на тому, що Казимиров 6 років не сплачував моральні компенсації потерпілим, а зробив це за день перед першим засіданням апеляційного суду 14 травня 2018 року. Знайшла сторона обвинувачення і недоліки в наданих суду документах. Казимиров у суді першої інстанції, він проживає за адресою вулиця Кузнецька 185, це колишня вулиця Скороходова. Хоча в цій заяві чомусь зазначено
інша адреса та якийсь казиміров. Колегія суддів, заслухавши всі докази, перейшла до нарадчої кімнати. На ухвалу рішення суддям знадобилось півгодини. Посилаючись на те, що затриманий інвалід має пенсію 1300 гривень і місце проживання, суд ухвалив апеляцію Казимирова задовольнити. За цим рішенням він повинен бути негайно перевезений до постійного місця проживання. Застосувати підозру Казимирову Олексію Олексійовичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на срок до 25 червня 2018 року, заборонивши йому цілодобово залишати житло, яке розташоване за адресою Миколаєва вулиця Суднишного 1985, носити електронний засіб контролю. На підставі пункту 1 частини 3 статті 202 КПК України Казимирова Олексія Олексійовича негайно звільнити з підвати. На рішення суду відреагували активісти. Нагадаємо, раніше центральним районним судом Олексію Казимірову було обрано запобіжний захід у вигляді двомісячного перебування у слідчому ізоляторі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І зараз матеріал з площі Соборної вже готовий. Там відбулася акція «Запали свічку пам'яті», присвячена жертвам депортації кримських татар. Тож дивимося. Тисяч осіб, для перевезення яких було використано 67 ешелонів. Неділю солдати окружали село, а ці жінки не розуміли, що вони прийдуть ночі, їх піднімуть з цими маленькими дітьми і скажуть: «Вставай, тут вже не твій дім». Єдиний чоловік, от бабушка нам завжди розповідала, молодой солдат сказав: «Мать, бери побільше хліба і теплої одежди, ви їдете дуже далеко, я більше тобі нічого не зможу сказати». Тому що утром мама їй давала, йому давала молоко. Я живина твоя, мати, мая постучались в 4 часа утра в двери, это как мне бабушка рассказывала, мама моего отца. Они, конечно же, были в большой растерянности. Им зачитали указ Сталина о выселении. И они не знали, что значит, куда-то их должны везти. Некоторые солдаты подшучивали, говорят: «Вас везут расстреливать, поэтому можете ничего не брать». Не жила. Выразить крымско-татарскому народу слова скорби на тюркском языке. Аллах bütün ömürlerimize rahmet eylesin. Аллах bizim şehirlerimizi ruhuşad eylesin. Тамга – это, ну, как трезубец, как, это герб. Герб страны, герб крымско-татарского ханства. Вообще очень много разных версий, что это значит. Но, например, в нашей семье папа всегда говорил: «Вы же знаете, что в Крыму есть Чатырдах? Чатырдах – это огромная гора в виде палатки. Она в центре Крыма. Из нее берут основания несколько рек». И он всегда говорил: «Вот наша тамга – это Чатырдах». І
продовжуємо випуск. У Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова відбувся чемпіонат України з судномодельного спорту. Учасники зі всієї країни демонстрували кораблі різних видів, масштабів та часів, а це понад 75 експонатів. Зараз я роблю іграшки для чоловіків, які знайшли себе у житті. Ігор Буланов – один з учасників. Приїхав зі столиці. Розповідає, займається судномодельним спортом з дитинства. До сьогоднішнього чемпіонату довго готувався. Якщо корабль строїться, то має бути будівельний мозок. Моє завдання, щоб коли людина зайшла, перше враження було «ах». А потім вже починають дивитися, а ось це, розумієте, але ось перше враження має бути найкращим. Корабель можна робити і рік, і два, і три. А якщо його так добре робити, то десь місяців 4-5, краще півроку. І ось за цей час, якщо зранку до вечора цим займатися більше нічим, то можна зробити дуже класну річ. На чемпіонаті учасники представили найрізноманітніші кораблі. Відвідувачі роздивлялися експонати та фотографувалися на їх фоні. Сьогодні відкриття чемпіонату України з судномодельного спорту в класі моделей С. Їх 8 класів. Дріб та кайде – С1, С2, С8. Різні моделі. Тема у нас «Південний флот Миколаєва», «Херсона». Скажімо, основна модель «Слава Катерини» була побудована в Херсоні на рік раніше, ніж утворилося місто Миколаїв. Потім «Святий Павло» – це другий корабель міста Миколаєва. Першим був «Святий Миколай». Ілля Іордатій приїхав з міста Бердянськ. Це його перший чемпіонат. Сьогодні демонструє три кораблі, зроблених з паперу. Це один з найбільш перспективних видів моделювання. Рівень паперового моделювання досяг таких висот, що якщо ти знаходишся, наприклад, не знаєш, що це з паперу, то з перших вражень можна навіть і не визначити. Результати чемпіонату оголосять в університеті імені адмірала Макарова 20 травня у неділю о 14:00. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Прапори, традиції та пам'ятки культури – все це відобразили учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 64 під час святкування Дня Європи. До Дня Європи учні готувалися тиждень. Кожен клас представляв країну, яка випадала шляхом жеребкування. Другому А дісталася Фінляндія. Діти заспівали народну пісню про дроздів. Учні 1-го Б представили Чехію. Столиця. Прага. Мова. Чеська. Грошова одиниця. Чеська крона. Привітання німецькою мовою й альпійський танок. Такою була візитівка Австрії у виконанні 1-го А. Танцем дінген лафен, рюхе дінген фет. Міх продукція мафен, естерих, естерих, дідеслан і щон ундвай. Готувалися плідно, готувалися всі діти і дуже велике спасибі батькам, тому що перший клас – це ще маленькі діти і мами були дуже активними. Ми готували разом танок, ми готували презентацію. Директорка навчального закладу Антоніна Павлюк розповідає, парад європейських країн став для школи традиційним. Наша школа вже декілька років працює над проєктом «Пізнаймо Європу». Кожен клас визначається із країною і презентує її. Це дає можливість поглибити знання учнів про історію, культуру, традиції країн Європи, а також долучитися до відзначення спільних цінностей всіх націй континенту. Із своїми номерами виступили всі класи. Всього було представлено 19 країн. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого і гарних вам вихідних.